Тренування поміж пляжних відпочивальників. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Черкас» замість обладнаного залу тренуються на піску. Приміщення для них реконструюють із колишнього кінотеатру «Мир», але із червня роботи там припинилися, через що юні спортсмени почали вимушено освоювати пляжну арену. Доки це триватиме та чому спинився ремонт – далі мої колеги. Хорошо, хорошо, ручки, ножки натягуємо. Розминка, тренування витривалості та водні процедури. Це нині все, з чим вдовольняються вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Черкас». Близько 200 осіб мріють стати чемпіонами України, але влітку замість обладнаної зали змушені тренуватися поміж відпочивальників на місцевому пляжі. Важко, жарко. Це зараз трохи прохолодно, але зазвичай жарко, немає потрібних умов, тобто тільки пісок і все, і вода. Програма зазвичай на 4-5 годин, а ми тренуємося лише 3 і ми не встигаємо всього зробити. Скоротили тренування, аби не тримати дітей під сонцем, пояснюють куратори. На піску лише до 11-ї, плюс ще кілька годин у орендованому залі, якого ледь вистачає на всіх. І так із повноцінної програми лишилася лише розминка. Тоді як на часі чемпіонат України, на якому минулоріч черкащани взяли 3-те місце. Як ми в цьому році зможемо виступити, дуже тяжело сказати, тому що повноцінної підготовки на даний момент немає. Нам не вистачає снарядів, нам потрібні бревна, нам потрібні брусья, і нам потрібний прыжок, ковер, все, щоб готуватися повноцінно до соревнованням. І так уже 2 місяці, але скільки ще – невідомо, адже перспективна спортивна домівка на базі колишнього кінотеатру «Мир» нині у ремонтному простої. Це велика зала гімнастики спортивної, де будуть займатися дівчатка і юнаки. Залишилося зробити, повісити світильники, зробити стелю і доробити підлогу і покрасити, для того, щоб ми могли зайти в зал. Від ремонтників тут лише будівельні сліди та напівдороблені кімнати. І це попри фінальні терміни на паспорті об'єкту. За ними здати приміщення мали до початку літа, потім обіцяли до початку вересня. Ми планували і набрати молодих фахівців сюди, і набрати кількість дітей, тому що дуже багато дітей цікавилися саме цим приміщенням. Ми планували і ми готували оголошення стосовно набору. Відповідно, ми вже цього не зробимо. Через брак фінансів підрадник полишив об'єкт, адже обіцяних майже 4 мільйони гривень він чекав від міських обранців. Ті лише напередодні погодили фінансування. Буде виплачено їм заборгованість за вже виконану роботу, це близько 700 тисяч гривень. І нова сума 3,8 мільйона, яка була виділена теж на цій сесії, також роботи будуть продовжені. Фасад, утеплення фасаду, утеплення перекриття і пустити отоплення. Тільки гроші на щось ляжуть 2 місяці. Через бюрократичні справи це може статися не менше, ніж за тиждень. Але вже з осені юні спортсмени взагалі можуть стати безхатьками. У нас грошей на оренду на сентябрь місяць вже нету. І сентябрь-октябрь ми на даний момент практично на вулиці. Яна Федоровська, Анна Сенченко, Віка новини.